Кам'янка-Дніпровська – велике селище на Запоріжжі. Тут вже другий день обговорюють надзвичайну подію. Місцевий поліцейський на своєму ланосі переїхав жінку з інвалідністю. Мешканці подейкують, разом із друзями він повертався з кафе і був добряче на підпитку. А ось і сам горе-коп сперся на поліцейську машину і спокійно розмовляє зі своїми колегами. А от тобі, пожалуйста, на пішохідному переході збіть жінку. Не дай Бог, а не обмажуть. Аварія сталася на цьому пішохідному переході в день на очах у десятка свідків. Я услышала, а потім я увидела жінку в воздухе. Жінка наскільки підлетіла? Вона була в воздухе. Я не знаю, скільки метрів вона над машиною була. Він навіть не тормозив. Він не тормозив. 58-річна Ольга Сакай від народження має вади слуху. Заради власної ж безпеки завжди переходить дорогу обережно і виключно у дозволених місцях. Та машина летіла настільки швидко, що жінка навіть не встигла зорієнтуватися. Я переходила дорогу по пішохідному переходу прямо, а далі удар і все, втратила свідомість. Та коли люди побачили, хто був за кермом та в якому стані, просто отетеріли. Адже поліцейського Євгена Гавриленка тут добре знають. Свідки твердять, замість того, аби допомогти своїй жертві, він почав на неї кричати. Він ходив вокруг поліцейської машини тут, і було видно, ну, як він ходив. По-перше, він був в шортах, в тапках. По моєму мненню, він вів себе неадекватно. Він потім вийшов. И начала говорить, чего она расселась, она пишет, ну, на дороге. Уберите ее отсюда. Что ты, глухонемая, здесь сидишь? Потом он начал ее обзывать и сказал, что она разбила ему стекло на машине. Швидка забрала жінку до лікарні. Діагноз невтішний – численні забої та поламана рука. Лікуватися їй доведеться дуже довго. Множественні ушиби м'яких тканей, конечностей, грудної клітки. Ну і волосиста часті голови, перелом першої плюснєвої кості, ну, без зміщення. Требує длительного лічення і послідовчої реабілітації. Експертиза підтвердила слова свідків. Поліцейський був п'яний, і це вдень. Але кричущий інцидент кар'єру копа, здогадайтеся, звісно, ніяк не зіпсував. Ось відділення поліції, де і понині працює Євген. Його не звільнили, а, як це часто буває, відправили у відпустку заднім числом. Чоловік на волі, він відпочиває, йому навіть підозру не винесли. Колеги п'яного копа ані пари з уст керівництво місцевої поліції також не горить бажанням зустрічатися із журналістами. Без коментарів, все, відділ комунікації. Ви його знали особисто, ви його знали? Ви не слышите? А ви мене чуєте? Да, я вам говорю, що всі коментарі, я нікого не покриваю, всі коментарі в відділ комунікації. За коментарями копи відправляють у Державне бюро розслідувань. Мовляв, справа нині там, але детективи наче води в рот набрали. Хоча за законом поліцейському світить кримінальна відповідальність. За законом, який його охоронці виконувати чомусь не поспішають.